Доброе утро, Полтава. Доброе утро, Полтава. Сегодня понедельник, начало трудовой недели. Мы, как всегда, возле шарика. Возле правого шарика. Левого. Правый. Левого, если спускаться. Правый. Хорошо, ладно, взяла твоя. И мы сегодня, наверное, поговорим немножечко о выходных, которые прошли. Сашенька, расскажи, что было интересного? Интересно было вот что. В субботу вечером какой-то непорядочный гражданин Украины совершил поджог на артскладах, на территории артскладов. А вдруг не Украины? Вот и я думаю, но вряд ли это был какой-то происк империализма. Я думаю, это в прошлом году повторялось раза три или четыре. Три раза в прошлом году я вызывал сам пожарный. Систематические поджоги. Сегодня, точнее в субботу это опять произошло, я опять вызывал. Единственная служба в нашем городе, которая работает быстро и качественно, пожарные. Но поджог произошел довольно оригинально, значит, была навалена огромная куча сухостоя. Мужики около трех часов тушили это все. Может быть, кто-то бычок кинул, я не знаю. Нет, это не бычок, это явно был поджог, тут скрывать нечего. Просто так от бычка там загореться не могло, именно в том месте. Ну вот, это то, что я видел. Также я видел вчера, мы прогуливаясь пошли в экватор. Нету у нас ни катка там, ни роллердрома. Там есть батута-центр. Так был же раньше вроде. Вот на этом месте стоит батута-центр, 70 гривен за целый день они берут. Что там делать целый день, я не знаю, потому что стоят батуты и все. Прыгать, Саша, прыгать. Но моя Лиза зашла, посмотрела и сказала, что я не хочу тут прыгать. Потом... Взял такую вот рекламу, антирекламу, непонятно да, что. Да, ну, к сожалению, у нас вот такая вот вещь. Дальше. У нас вот еще в чем проблема. На базаре странные цены на помидоры и огурцы. Быстрее всего, что последняя буря дала о себе знать. И у нас получились просто отвратительные цены. Значит, если в прошлом году огурцы и помидоры 5-7 гривен стоили килограмм, то сейчас от 15 до 25 гривен огурцы и помидоры. Ну ничего, будем золотые помидоры и огурцы консервировать. Мы теперь не знаем, что будем делать. Но неважно. Что у тебя? Как у тебя? Да, у меня вообще замечательно. Я вчера побывала на перформансе. Это такая, ну да, вот, как всегда, я позитив, Саша, какое-то вот подорожание, пожары. Иди к нам. Иди к нам, Саша, тоже. Стоит там, ковыряет камеру. Говори, доброе утро. Говори, доброе утро, Полтаве. Желаю. Доброго дня, Полтаві. Я бажаю полтавчанам бути сильними. Тактовними. Вічливими і завжди коханими, так? Такі вірно. Ну що, йде на львівську каву? Ні, ми на львівську не йдемо. Давай так. Так у вас львівська кава є. Я тобі свій кофе віддаю. Давай, давай, давай. Оце. А скажи, будь ласка. Це наш фотограф Саша. Саша, як у тебе фамілія? Мене знімали в Макдональдсі. Там. І зробили рекламу. Представься. Я не можу себе представляти. Мене і так вже знає пів країни. Дякую собі. Значить, Олександр не представившийся. Один із наших лучших фотографов города. А чеки, такие воно дуже сильно горяче. А что це за кава? Де, де ви купували? Американо, вот здесь рядом, не будем рекламировать. А то є люкс. Розкажи, як пройшли у тебе вихідні. Справа в тому, що розумієте, сам-то я дуже потужний, дуже багато переміщуюсь. Потужний. А в мене маленький, ще потужніше. І вийшло, що ми з ним два моторчика бігаємо туди-сюди, бігаємо. Ну, в принципі, все вирішилось правильно, все вирішилось добре. Хто быстрее бігає? Ну, я думаю, що вже синочка бігає швидше, ніж я. Так що я сам я колишній спортсмен, але колишніх не буває. Яким спортом ти ж то займався? Я займався з 1977 року, займався вже легкою атлетикою. І став, став майстром спорту тільки аж в 96-му році, через 15 років. Мій зараз тренер, приїжджав, він тренер збірної Хорватії по футболу, він мене, я його воспитанник, він приїжджав зараз в одне місто, не буду казати яке, ми з ним зустрічались, ми не бачились 33 роки. Наш чоловік приїхав.
Треба було його уважити. Тобто я його уважив трошки, ми поспілкувалися там. Він команду скоро привезе, 6 чоловік. Їх треба реабілітовувати, тому що вони трошки всі проблеми, спина, хребет, ноги. Ну, що такі футболісти, розумієте? А він є третім тренером, він масажист, він духовний їх наставник. Тобто вони після його... Так і коли ждати їх? Ну, справа в тому, що ми треба дивитись просто футбол Хорватію. Хорватія. А, подбиваєш. Так, що ви маєте дивитися, хто з ким грає. Ну, давайте будемо переживати за нашу збірну, за Україну. Але сильнішого покаже тільки. Ти уверен, що дійсно сильніший буде? Справа в тому, що сильніший взагалі немає, розумієте? Сильніший тільки один. А тут на землі ми так собі перевагу робимо. Туди перше місце, туди друге місце, туди третє. Розумієте? А перший завжди один. І його ніхто не переможе. Скажи, як ти відносишся завтра сесії обласної ради? Я не політована людина, і так само не політична. Вопрос іначе, Саш. Сам прийшов. Я не бачив телевізора вже два місяці. Ні, завтра просто перед сесією. Я не бачив телевізора два місяці вже. Отлично, правильно робиш. Зомбоящик нам не друг. Я не знаю, що там взагалі відбувається, так що вибачте, будь ласка. Ні, завтра просто буде перед сесією мітинг по поводу підняття тарифів, проти підняття тарифів. От це все. Як відносишся до мітингам, як до тарифів відносишся? Якщо людям не дають права жити, то в них забирають їхню свободу. Розумієте? Без свободи людина не може жити. А тепер питання до вас. Що робити далі? Тобто, якщо людина свободен виходити на мітинг, він, значить, має людина право на життя? Людина має право голосу, бо він народжений був вільним і свобідним. Вибачте, будь ласка, ми не народжені рабами. Завуалірував. Хорошо. Як відносяться до підняттю тарифів? Я вже сказав, людина не може заплатити більше, ніж вона заробляє. Ну, правильно? Ну, а де тоді зиск життя? Навіщо тоді взагалі жити? Жити, щоб рабські віддавати свої гроші комусь в кишені? Вибачте, будь ласка. Тобто ти вважаєш, що тарифи піднімати не можна? І рівень оставити на тому ж. Разі. А скажи, а як ти относишся до того, що потрібно, ліфти уровень життя плохо потрібно работает підіймати, а рівень оплати за ті речі має бути такими самими. Ладно, ми вже почали затягувати немножечко, да. Ну, ви мене сказали. Сьогодні якийсь серйозний дуже понеділок, дуже странний, серйозний. Ну, це понеділок, початок робочої неділі. Надіюсь, що неділя буде повеселіше. Все, всім удачі. Ні, подожди, ще погода. А, точно. Дивимося погоду. Яка у нас погода? В 12, ну, о-о. Обіцяють дощ. Да, зараз ми скажемо Большим точний прогноз погоди. Телефоном. Де ми будемо дивитися? Тільки мовчі місто. Мовчим, які місто? Оце місто. Кажемо, скільки? Полтава. 20 градусів. Я бачу тут все время сонячно. Дощ 5 часов. Во, понедельник, да. Дождь. Я сейчас смотрела. Все-таки после обеда дождик обещают. Я смотрела всю неделю. Ну, будем надеяться, что это не сильный дождь. Но все равно, зонтики не забываем. Как всегда, готовимся к завтрашнему дню. До завтра. Время? 9:01. Всем здоровья, удачи, доброго утра.